Понад 100 тисяч закарпатців наразі отримують різні види соціальних допомог. Люди хвилюються, чи не припиняться виплати під час карантину. Та що робити, якщо термін дії сплив? А виходити під час епідемії коронавірусу не рекомендують. Отримають свої всі види допомог, які вони і отримували, без потреби в зверненні наступному для перерахунку. Тому що є такі види допомог, наприклад, малозабезпеченим сім'ям, сім'ям з дітьми, які призначаються на певний період. І от якщо цей період якраз зараз, період карантину закінчився, то особа би мала піти і подати заяву. На сьогодні такого, на наступний перерахунок, на сьогодні цього робити не потрібно, оскільки це зроблять самостійно відповідальні фахівці. Майже 220 мільйонів гривень щомісяця йде на виплату соціальних допомог. У департаменті соцзахисту населення кажуть, кошти замовлені, і отримувачі соцдопомоги отримують гроші, як і завжди. Єдине, що є такі в нас види допомог, нові, наприклад, народилася дитина. При народженні дитини необхідно подати допомогу. Тут є два варіанти. Якщо людина може це зробити в онлайн-режимі, тобто перейти на сторінку, на головну сторінку Міністерства соціальної політики, там є онлайн-сервіси, в тому числі на призначення допомоги при народженні дитини. Заповнити форму, відправити, в трьохденний термін має бути виплачена допомога. У випадку відсутності цифрового підпису після закінчення карантину одному з батьків потрібно підійти в управління соцзахисту за місцем проживання і поставити власноручний підпис. Або другий варіант – приготувати пакет документів, відповідний – це копії паспортів, кодів, свідоцтва про народження дитини в даному випадку. І роздрукувати заяву на призначення всіх видів допомог, заповнити її. І кожне управління приймає або в поштову скриньку такі документи, або людина перезвонить і до неї вийде фахівець, забере пакет документів і буде призначена допомога. Аналогічно з субсидіями. У жодному випадку припинення виплат субсидій не буде. За винятком, коли людина померла або родина змінила місце проживання. Більше того, у департаменті соцзахисту населення запевнили, що на період карантину, починаючи з березня, коли люди більше сидять вдома, збільшується норма споживання послуг для призначення субсидій, крім опалення. Тому трохи розмір субсидій буде більший. Перерахунок буде у квітні. Хвилюватися не варто. Всі отримувачі субсидії отримають її у звичний спосіб. Далі людина має заплатити за житлово-комунальні послуги, і тут ми звертаємося до дітей, людей похилого віку, допомогти їм оплатити їх в онлайн-режимі, також через сервіси Ощадбанку, Приватбанку і так далі. На наступний період, після закінчення опалювального, субсидії усім отримувачам перерахують автоматично. Нікому не треба звертатися із заявами, навіть тим категоріям населення, які раніше це робили.